Миколаївська школа номер 6, пункт тестування о 9:00. Біля входу збираються абітурієнти. Один з них – Віталій Гуляєв. Хлопець мріє стати хірургом. Говорить, якщо ти готовий до зовнішнього незалежного оцінювання, то пандемія ніяк не вплине на підготовку. Я готувався сам за допомогою різноманітних інтернет-ресурсів. Я навчаюся на відмінно, бо хочу достатньо добре здати ЗНО та поступити на бюджет. Я думаю, що підготувався достатньо непогано. При перевірці документів Віталій Гуляєв зрозумів, що забув вдома сертифікат. Тестування під загрозою. Віталій телефонує мамі, аби вона привезла документ. За 3 хвилини до початку сесії 11-класник забігає до приміщення. Усіх просять дотримуватися дистанції, міряють температуру та не пропускають без масок. 35,7, беріть масочку. Масочку беріть. 36,2. Масочку беремо. Школа прекрасно попала. Школа добре підготувалася до зовнішнього незалежного оцінювання. Є розмітка на асфальті, щоб діти перебували на рівні, як годиться. Хочу зазначити, що ні в кого з дітей не було високої температури. Дітям роздавали маски. У кого була одна маска, видавали додатково. У кого не було взагалі, видавалися 2 маски, щоб дитина в процесі ЗНО через 2 години могла змінити. Під час ЗНО ніхто за медичною допомогою до нас не звертався. О 10:20 інструктор разом із поліцейським відкриває сейф із контейнером для аудиторних пакетів. Далі коробку відкривають та роздають старшим інструкторам для кожної аудиторії. 11:00 за зачиненими дверима розпочинається тестування. На виконання усіх завдань абітурієнти мають 3 години. Останнім з пункту виходить Віталій Гуляєв. Розповідає, форс-мажор із забутим сертифікатом не вплинув на виконання завдань. Це абсолютно моя провина. Було б дуже шкода, якби мені довелося б якось проходити додаткову сесію, але завдяки моїм батькам все склалося добре. Завдання в цілому до середнього рівня, можна сказати, по важкості. Я, чесно кажучи, не зовсім встиг розв'язати завдання останнього рівня, тому достатньо складно прогнозувати, який буде бал. Але в цілому реально здати це ЗНО. Відповідальна за цей пункт тестування Інна Бродянська говорить, планували 195 учасників, здавали 172 людини, 23 абітурієнта не з'явилися. Зауважень учасники зовнішнього незалежного оцінювання не отримали, всі дотримались правил і, я так сподіваюся, позитивний отримують результат. Ми дотримувались вимог до регламенту проведення зовнішнього незалежного оцінювання. І так сталося, що один учень у нас забув вдома паспорт, а другий учасник зовнішнього незалежного оцінювання встиг до 10:50 встигнути пройти до пункту зовнішнього незалежного оцінювання. Загалом на ЗНО з математики в області зареєструвалося 5256 учасників. Прийшли здавати тестування 4297 абітурієнтів, що складає 82% від зареєстрованих. Математику здавали в 5 округах на 25 пунктах тестування. Ті, що не змогли сьогодні прийти, зможуть його здати на додатковій сесії, говорить Олена Удовиченко, начальниця департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. Наступне тестування відбудеться 30 червня. Предмет – українська мова та література. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.